Мукачівський УТОГ – місце для глухих, де можна прийти і відчути, що ти не самотній. В організації зараз є 120 нечуючих людей, які потребують допомоги у вирішенні різного роду життєвих проблем. Головою та перекладачем надається допомога в ЦНАП і для здачі субсидії в оформленні малозабезпечених сім'ях, в поліції, в пенсійному фонді, управління соцзахисту, в судах, інвентарбюро, ЗАГСах, нотаріусах. Приміщення, в якому зараз знаходиться організація, у вкрай незадовільному стані. Тут немає опалення, світло зробили самотужки, ремонту не робили вже багато років. У цій будівлі навіть немає належних санітарних умов та туалету. Тут немає ні тепла, тут вибило світло, горосполком нам допоміг, але чи проводки тоненькі дали, чи що. Ми включили тепло, щоб обогріватися зимою каміном, воно нам вибило. Нам потрібно нормальне світло, оце все нам зробив наш нечуючий, це нам зробив, там світла в кладовці немає. Тут теж не можемо ні камін, нічого, зима йде, холодно. Туалет теж не маємо куди ходити. Це таке, що воно обіщали нам, що тут нам зроблять водичку, туалет, але... Для функціонування організації виділили нове приміщення, проте там працювати Мукачівська територіальна організація УТОГ зможе виключно за обмеженим графіком, який зовсім не підходить тим, хто звертається за допомогою. Там нам виділили вівторок і п'ятниця. Воно було би нормально для нас двох. Куди вони будуть приходити? Тоді їх багато, вони приходять. У нас тут документація. Це все, я не знаю, куди ми подінемо. І не хочуть нам давати оренду, нам обов'язково потрібно, щоб це приміщення залишили за нами. Кваліфіковану допомогу нечуючі люди можуть отримати від двох працівників організації чи не цілодобово. Оскільки членами організації є і люди із сіл району, то іноді прийти самотужки не мають змоги. У таких випадках спілкуються дистанційно. Добрий день, що хотіли? Треба допомога. Треба допомогти. Що допомогти? У лікарню. На скільки годин? На скільки? Можна? На дев'ять? Добре, согласна. У який день? У день? Завтра рано в 9. Добре, записали. З нового року до цього осередку планують приєднати ще кілька районів. Тобто двоє працівниць закладу будуть обслуговувати у кілька разів більшу кількість людей. Зарплатня у працівників, м'яко кажучи, маленька. Час від часу навіть є затримки. Нам платять із Києва, в нас зарплату, ми маємо зарплату. Ми працюємо тільки на 50%, 60%. Ми то вже, якби, бачите, те зарплатою, правда, затримка, але виплатять. Виноградово, Берего, Нижні Ворота, Сваляву, Воловець. Все. Я не знаю, за які кошти ми будемо їхати туди і обслуговувати глухих. Проблем у нечуючих людей чимало. Серед основних – маленькі виплати від держави. Пенсії розміром менше 2000 гривень. Вона живе сама, без мами, без батька, тому що вони давно померли, без чоловіка. Тобто вона рахується мати-одинока, вона живе з 4-річною донькою. На одну пенсію. Щоб влада наша розуміла, що це є дуже важко, тому що з тої пенсії 2000 треба заплатити комунальні послуги, треба купити їжу, дитині ті ж самі фрукти, якісь вітаміни. Десь буває таке, що дитина захворіла, треба ті ліки. Тобто, я не знаю, але дуже просимо допомагати цим людям. Глухі люди не проти працювати, навіть більше, усіляко намагаються знайти роботу. Проте у їхній життєвій ситуації в Мукачеві цього зробити вкрай важко. Вони роботу не можуть знайти, тому що завжди їх, скажімо так, відфутболюють. Техніка безпеки, вони не чують. Там їде кара, вони не почують. Хтось каже, хай йде простим грузчиком. Добре, пішов якийсь хлопець простим грузчиком. Там головний, там шеф, чи хто там кричить, принеси мені то. Він не докричиться. Так, вони фізично сильні люди, вони можуть працювати, але їх не беруть лише за те, що вони не чують. Роботи взагалі нема. Із цих всіх людей, що тут сидять, я вам навіть скажу, двоє
Четверо людей, п'ятеро людей мають роботу, всі останні без роботи. Просять владу подбати про цих людей і створити для них робочі місця. Треба зробити, я не знаю, що якийсь завод, я не знаю, щось їм відкрити, якусь організацію, де вони можуть себе проявити, де вони можуть працювати. Вони дуже хороші люди. Вони дійсно дуже хороші, але вони внутрі дуже злі на цей світ. Тому що вони думають, що всі від них відтолкнулися, і ніхто їх не замічає і не хоче допомагати. Члени організації хочуть зберегти це приміщення і чекають, що на них звернуть увагу і допоможуть створити тут належні умови, адже це єдине місце, де вони можуть у будь-який момент отримати допомогу. Важко добиратись в клуб, багато чого тут не вистачає. Треба, щоб були кращі умови. Просимо, щоб нас поважали і щоб фінансово допомогли усунути проблеми, які існують в організації. Зараз я розумію всіх складний час. Але хай вони не забувають, що у цих людей ще більш складний час, і не лише час, а все життя у них складне, тому що вони себе відчувають не такими, як ми. Вони мусять десь спілкуватися. Вони мусять. Якщо вони не чують, то не означає, що вони не спілкуються. У них є своя мова, мова жестів, яка їм допомагає жити, розвиватися. Тому я прошу звернути нашу діючу владу на таких людей. Якщо не, я не знаю, ніякість не виходить матеріально, то хоча б, я не знаю, якимись діями, простими діями, їм багато не треба. Їм треба просто, так як і нам всім здоровим людям, жити в комфорті, в теплі і ситі.